Привіт, Рома! Героїзм 71 українською мовою. Українською мовою. Так. Та-да-да, да-да-да-да-да-да. Так. Идем так. Для дядя обладана. Покано, погано, покано. Так. Із покана. Так. Так. Это... О, так. Я там борщ з м'яском я тобі. Зараз вам подавлю, блядь, теж дам. А що ви хочете? Так. Єдний. Ідеш їсти? Єнди. Єнди. Іди, куди? Кєвоста. І бах! Па-па.